органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові службові особи у відносинах з адвокатом зобов'язані дотримуватися вимог Конституції України та закону України, Конвенції про захист прав людини на основоположних свободах 1950 року та протоколу дання згідно обов'язків надав Верховної Ради і практики Європейського суду з прав людини. Коли детективи будь-які заходять до офісу адвокатів і шукають необхідний документ, то фактично вони мають доступ до інших документів адвоката, які мають адвокатську таємницю. І це вже порушення, яке констатував саме Європейський суд з прав людини. Для цього і було передбачено, що є представники Ради адвокатів, які виконують функцію ознайомлення з матеріалами, тобто представники НАБУ або інші правоохоронні органи, ми шукаємо конкретний документ. І, до речі, суд в окремих справах чітко підтверджує, що будь-яка санкція суда, який, як каже суд, недостатня для того, щоб сказати, що немає порушення, судовий контроль так званий, повинна містити чітку інформацію, що саме розшукується. Тобто інвойс номер 1, договор номер 5 або, наприклад, правовідносини з певною компанією. І тоді представники Ради адвокатів повинні сказати, міститься свій документ в даній папці, в даному шафі або його немає. Якщо у детективів є сумніви в даному випадку, що вони роблять? Вони мають право вилучити будь-які документи, але опечатати, прийти до судді, зазначити, що ми розшукуємо, що саме, і слідчий суддя повинен визначити, чи є ці документи, чи їх немає, і зняти з документа, які вилучаються, адвокатську таємницю. Тобто та практика захищає права на адвокатську діяльність і адвокатську таємницю. Я вас дуже прошу, щоб ми знаємо, що всі адвокати володіють практикою Європейського суду з прав людини, мають можливість звертатись до Європейського суду з прав людини. Нам би не хотілося, щоб наша держава перша запорушила їх права, а інші мали негативне значення на міжнародному рівні.